В ефірі спеціальний випуск передачі «Особливе» про особливі події в Україні і світі. Сьогодні 7 липня. Саме з цим днем пов'язані імена таких видатних українців, як художник-імпресіоніст Михайло Мороз, який працював у США, та канадський меценат Петро Яцик. Саме цього дня, 1659 року, козацькі загони гетьмана Івана Виговського розбили московське військо у бою під Конотопом. А 1923 року у Празі відкрили Український педагогічний інститут імені Драгоманова. За календарем ООН сьогодні Всесвітній день шоколаду. Православні відзначають Різдво Івана Хрестителя, а в народі – Івана Купала. Україна купалить. Повсюдно відбулися барвисті обряди, пов'язані із шанованим у нашому народі святом Івана Купала. На березі рукотворного водоймища відзначала цей день і громада села Глибочиця Житомирського району. Завзято і емоційно учні місцевої школи виконували композиції, в яких славили купальських героїв. Хор ветеранів співав народні пісні, а молодь запускала на водоймище віночки щастя. Таке свято, як зазначили організатори, допомагає здружити громаду. Те, що в нас зараз відновили ці традиції святкувати, це тільки плюс нашому українському народу, що ми не забуваємо, що ми українці, що ми повинні пам'ятати, що ми українці, що і свято Івана Купала – це прекрасне свято для об'єднання всього українського народу. Хай звучить українська пісня, хай звучать українські побажання, хай співається пісня про Івана Купала, хай плетуться віночки, пускаються на річку, хай дівчата шукають долю. Такі заходи потрібно проводити періодично, часто. Вони згуртовують громаду, громада стає більш дружньою, більш такою сконцентрованою. І саме головне, що люди мають можливість розслабитись, відпочити, побачити друг друга, скажімо так, згадати свою молодість. І я думаю, що це дає позитив у всьому. Родина Миколи Миколаєвича Сидоренка просить допомогти йому після надскладної дорогої операції в Києві з трепанації черепа. Після виходу з лікарні для його подальшого лікування знову потрібні чималі гроші. Добрі люди можуть перерахувати благодійні кошти на банківську картку Миколи Сидоренка в Ощадбанку. Номер рахунку 262-515-00-41-739. Далі про аферу тижня на Житомирщині. 25-річний житель Житомирського району продав незнайомцеві свій автомобіль «Рено» з іноземною реєстрацією за фальшиві євро. Знайти афериста поки що не вдалося. Як тут не згадати мудру пораду літературного класика? Ніколи не розмовляйте з незнайомцями. На фронтовому Донбасі вчора підконтрольні Росії озброєні бандитські формування 25 разів обстрілювали позиції українських збройних сил. Відтак, один наш воїн поранений, один загинув. І ще про особливе в Україні. Зовнішній державний борг України досягнув рекордної позначки – 80% внутрішнього валового продукту. Внаслідок комп'ютерної атаки вірусу Петя в Україні постраждав кожен десятий комп'ютер. Правоохоронці піймали на хабарі 150 тисяч доларів двох чиновників «Укрзалізниці». В екс-губернаторі Юрія Чмиря під час обшуків знайшли 1 180 000 доларів та 14 квартир у Києві. А директор Закарпатського медичного коледжу погорів на скромній 1 000 доларів США. З початку року жертвами пожеж в Україні стали вже 934 громадяни. О півночі 11 липня біля нашої планети на дуже близькій відстані пролетить крупний астероїд діаметром 260 метрів. Десятого липня виповнилося 80 років нашому видатному землякові, відомому в Україні і не тільки, поетові, журналісту, громадському діячеві Валентину Грабовському. Тяжка хвороба забрала його ще в 2004 році. Та за життя він устиг зробити так багато доброго, що його досі пам'ятають і шанують. Про це засвідчив і присвячений йому вечір, що відбувся в актовому залі обласної бібліотеки імені Ольжича. Після закінчення тоді ще Житомирського педінституту Валентин Грабовський майже все життя працював у обласній газеті «Житомирщина». За роботи він об'їздив усі область, зробив багато відкриттів і все переповів читачам. Це були і віднайдене біля Словечного грімдерево, що цвіте в лютому, і десятки картин майстрів італійського середньовіччя,
у нашому краєзнавчому музеї, і могили батьків відомого польського політика і музиканта Ігнаціана Падаревського на нашому цвинтарі, і ще багато чого. Про це говорили на вечорі. Приїздив він на могилу Коліївщини. Люди його пам'ятають. Він переклав 412 цих загиблих, він далі не встиг. Хто страчений там на цій могилі. Головну вулицю у нас в селі названо вулицею Валентина Грабовського. Журналістика – то була робота, а захопленням була поезія. Вірші писав ще зі студентства, видав багато збірок. Крім власних, робив ще й переклади польських, болгарських, російських, литовських та інших класиків. І головне – заснував літературну студію «Пролісок», де навчав талановиту молодь. І ми згадували ті часи, коли разом із Юрком Гудзьом, з Василем Врублевським, Михайлом Сидоржевським, Тетяною Пишнюк фольварочною, я в тому числі і інші були на студії в цій залі. Вона відбувалася щосереди, першої середи місяця, вона щомісячно відбувалася. Але ми чекали той день, щоб зустрітися, поспілкуватися. А ще Валентин Грабовський багато зробив для відродження польськості в нашому краї. Наше обласне відділення спілки поляків України було чи не першим у державі. І утворив його він. Саме він документально підтвердив, що Житомир зв'язаний з Юлішем Заремським. Тут він народився і помер. Саме Грабовський розказав про те, що Крашевський проживав в Житомирі 7 років і був першим директором артистичним нашого Житомирського театру, сьогодні Житомирська філармонія. Саме Грабовський опікувався музеєм Джозефа Конрада Коженьовського, до якого він привіз дуже багато матеріалів. Цілий вечір присутні в залі ділилися спогадами про Валентина Грабовського, читали його вірші. Артисти виконували пісні на його слова та улюблені його твори. Він тоді був і залишається з нами. Завтра Україна відзначить День родини. Отож, ми продовжуємо виклад спеціального опитування до цієї знакової для нашого народу події. Так навіть не сказати, які в нас традиції. Знання, виховання, передається традиції виховання, все інше. Україні моральні цінності. Це історія України, любов до України. Така зараз у нас традиція. Оце тільки дні народження і все. Більше не ніякі. Ну, Новий рік, там, Різдво такі всякі. А так ніяких традицій таких немає. Стараємося, щоб вона росла гарною дівчинкою, да, слухняною. Скоро ми до школи вже йдемо через 2 місяці. Ну, такі в нас традиції. Якщо чесно, то ми так особливо не святкуємо це свято, хоча насправді це якось, на мій погляд, це погано, тому що потрібно підтримувати традиції, потрібно шанувати сім'ю, а на жаль, зараз це якось не підтримується. Ну, у мене діти зросли вже, це внук, йдемо з внуком в парк гуляти. Ну, традиції, завжди є традиції, виховуємо дітей, щоб були хорошими. Ну, звично привітливими, шанували батьків своїх, дідусей, бабусей. Якщо чесно, перший раз слухаємо, тому що більшу половину прожили в Литві, тому... Ну, ви знаєте, у нас традиція, наприклад, буває тільки раз в году в Литві, коли ми зустрічаємося, всі родственники, ближні, дальні, раз в году зустрічаємося, ну, от таке. Ну, а в основному, знаєте, в Україні більше як-то люди там ходять друг к другу в гості, а там, якщо раз в году, вся сім'я, да, от так от. Поэтому трудно сказати.
Є гарне прислів'я про те, що одну гілочку переламати легко, а ось коли вони зібрані в пучок – навряд чи. Ось так і з родиною. Нехай у ваших родинах завжди панують любов, взаємодопомога і взаєморозуміння. Це була програма «Особливе» про особливі події в Україні і світі. На все добре.